Перший конкурс краси у житті і одразу перемога. 13-річна ужгородка здобула головний титул ювілейного 15-го всеукраїнського конкурсу «Міс світ краси України-2021». Перлиною України-2021 стала Даніела Гвоздянська. Перлина! Перемогу отримує учасниця під номером... Який? Тут Нострадамуси чи Ванги? Ні, я скажу, я Солоха, тільки я знаю. Номером 4! Даніела Гвоздянська! Місто Ужгород! Даніелочка! Успіху! За титули боролися 25 учасниць з різних куточків країни. Проте корона перлини України поїхала у Закарпаття. Ужгород дівчина представила достойно відеопрезентація рідного міста. Образи у дизайнерській вечірній сукні та сучасний український стилізований костюм вразив журі. Для цього Даніелі довелося танцювати з кришталевим кукошником на голові вагою 4 кілограми. Але ейфорія перемоги, успіх та позитивні емоції того варті. Це було як у вісні. Я тепер навіть не можу повірити, що цей титул дістався саме мені. Тому що всі дівчата були достойні цієї перемоги, і я дуже рада, що виграла саме я. Перед тим, як я виходила на сцену, я дуже хвилювалася, але потім ці хвилювання трошки відійшли, і все було добре. Я дуже була щаслива, що я саме там була на цьому конкурсі. Насправді, секрет перемоги – це просто дивитися на журі і усміхатися, і вони були дуже хорошими, але справедливими. Конкуренція була на сцені жорстка, каже Даніела, але поза нею дівчата подружилися. Часу для підготовки було обмаль – менше місяця, ще тиждень репетирувати танці та виходи по 6 годин щодня уже перед фіналом конкурсу у Києві. Перший вихід – це представляли початок конкурсу, другий вихід – це були українські стилізовані костюми, і третій вихід – це був спортивний вихід з співачкою Солоха. Ми танцювали на її фоні, але судді, журі дивилися на нас. В купальниках у нас були фотосесії і зйомка. Найважче це були репетиції, а найлегше це, напевно, те, що ми вже були на сцені, і це були дуже гарні, круті емоції. Коли у нас були репетиції, я була впевнена, що я виграю, але потім, коли вже оголошували переможницю, всього було 8 номінацій і 3 головні – це «Перлина», «Принцеса» і «Маленька королева». Ця номінація «Перлина» вже була передостання, і я хвилювалася, що я вже нічого не виграю, і все. І потім я почула свій номер, своє ім'я і фамілію, і була дуже щаслива. Всього трохи більше року назад Даніела вступила до модельної школи в Ужгороді, де здобула навички дефіле, акторської майстерності, хореографії. І саме її очільниця запропонувала взяти участь у конкурсі краси. Згадую, що вона дійсно була завжди така скромна, тиха, але вона була активна, що дуже нам імпонує. Вона була активна, тобто вона в всіх заходах, які ми на протязі півтора року організовували, вона приймала участь. І це, думаю, найкращий показник, коли дитина проявляє зацікавленість. Завжди приємні емоції, коли я беру на себе якусь відповідальність, тому що перш ніж когось відправляти, я маю бути, якщо не на 100%, то на 90% впевнена, в першу чергу в мамі. Справді, без допомоги мами та підтримки родини самотужки Даніела не справилася би, адже завдання – взяти участь в всеукраїнському конкурсі краси не з простих. Організація, поїздки, костюми, зйомки – все лягає на плечі батьків. На самому вищому рівні. Але є результат, тому що дітки дуже гарно себе показали на сцені. Вони гармонічно всі дивилися, гарно синхронно робили всі рухи, тобто дуже молодці. Титули були, основні титули – це «Маленька королева», «Принцеса» та «Перлина України», яку ми здобули. Це самий перший, який самий такий найвищий конкурс в Україні. Тобто ми навіть не очікували, що все вийде так добре. Обкладинки журналу «Космоледі», глянцю «Майн Піпл», запрошення на модні покази. Такі пропозиції вже отримала Даніела. Планує підкорити світові подіуми, брати участь у конкурсах краси, аби про Ужгород знали усі, каже дівчина. Далі – професійна кар'єра моделі.